Душа в душу, жити дружно. Сьогодні відзначають Міжнародний день друзів. Свято неофіційне, але як ніколи актуальне. Зараз під час війни для багатьох дружба стала дистанційною. Іншим довелося шукати нових товаришів за сотні кілометрів від дому. А декому взагалі переглянути своїх близьких на хто друг, а хто ні. Кого ж ми, українці, можемо вважати справжніми друзями для нас, запитаємо в народних експертів. По-перше, це Польща і Германія, Сполучені Штати і Франція, Бельгія, Нідерланди, Англія, ну, всі європейські країни. Нас підтримують в тяжкі хвилини. А це як саме? Вони, по-перше, це фінансова допомога, тому що ми, на жаль, не дуже потужна фінансова країна. Це, по-перше, зброя, це теж і моральна нас підтримують. Мабуть, всіх людей, які допомагають там в цей нелегкий час, наші друзі. Польща. Поляки прийняли стільки людей. В мене діти туди виїздили, через 2 місяці повернулись. Англія приймає наших людей, Америка, Штати приймають наших людей. І військова допомога. Другом для України, я вважаю, ті, хто зараз нам допомагає, хто наші партнери. Найбільше, ну, це Польща, Литва, Латвія, Германія, це Німеччина. Ті, хто допомагають нам зброєю, грошима, підтримкою. Я думаю, що це ось такі держави. Багато людей, хто допомагає Україні. А саме хочу відмітити одного чоловіка. Це бувший прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Він дуже допоміг Україні своїми діями, а саме зброєю, підтримкою, гуманітарними допомогами. Канада, Норвегія, вони дуже здорово допомагають. І Норвегія взагалі, вона навіть до росіян ставиться дуже негативно. І це дуже тішить. Ці важкі часи ми можемо розраховувати лише на себе, бо ми українці, ми нація, ми виживемо. Всі, хто гроші та обладнання військове дає, той друг. А хто це? Здрасте. Германія, Англія. Найголовніше, що польські брати. Ось це от саме те, що те. А чому? Ну, зараз вони ж свій промисловий потенціал вивели на перше місце в Європі. Іменно військовий. А це до нас все піде. От. Ну і в оконцовки до москалів. Це наш друг. Польська – то наш друг.